Усім привіт! З вами Мар'яна. Сьогодні я робитиму композицію з троянд та листочків евкаліпту на гребінчику. Цю та інші мої роботи ви можете побачити і придбати через Facebook. Ссылка в описі під відео. Я використаю два види фоамірану. Зефірний для троянд і рулонний для листочків і чашелистиків. Білий зефірний я окрашу масляною фарбою в бордовий. Масляна фарба кармінова і масляна пастель різних кольорів. Розчинник для масляної фарби, клей секундний, крінтек, молди, тейп-стрічка і проволока діаметром 1 мм. І так, я буду відбивати пелюсточки з зефірного фоамірану на молоді для однієї троянди. Пелюстки я потім буду окрашувати. І на цей раз я розтягувати зефірний фоаміран не буду, так як він приїхав чуть тонший, ніж зазвичай. За 5 днів мої пелюстки висохли, зараз я зберу трояндочку.
зробила 5 троянд, з них 2 бутони на 7 і 12 пелюсточок, напіввідкриті квітки, близько 20 пелюсточок і повністю відкрита велика троянда на 27 пелюсток. В загальному я окрашувала 34 пелюстки, знаючи, що на одну троянду мені потрібно від 25 до 30 пелюсток. Я завжди фарбую з запасом, так як вони довго сохнуть. Зараз зроблю чашелистики для троянд і затейпую стебла. Зроблю листочки евкаліпта з рулонного фоамірану. Відбиватиму на ось таких молдах.
троянди і листочки евкаліпта готові, я буду збирати композицію на гребінчик. Вийшов такий чудовий гребінчик. Мені дуже подобається. Попереду ще багато ідей, тож побачимось в наступному відео.